Усіх вітаємо в темі дня. Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо, тож маєте нагоду долучатися до нашої розмови. А нині вона про поліцейських офіцерів громад. У них перші робочі дні. Учора на головному майдані області їм вручали нові автівки. Їхньою вартістю, а передусім обов'язками нових дільничних, цікавилась моя колега Дарина Денисенко. Дивімось. Оксана Кузловська каже, вона єдина жінка, поліцейська офіцер громади на Хмельниччині. Розповідає, працюватиме у Гуменецькій ОТГ Кам'янець-Подільського району. Аби отримати роботу поліцейського офіцера, пройшла відбір, навчання та стажування. Перший етап в нас був, це було співбесіда. Після чого ми пішли на тестування. І після тестування в нас був поліграф. Після висновків трьох етапів ми були всі централізовано, хто пройшов, доправлені до міста Львова на проходження навчання, яке тривало 2,5 місяці. Після чого ми були направлені у Дніпропетровську область, де проходили стажування. З бюджету Гуменецької ОТГ для забезпечення робочих місць надали більше 100 тисяч гривень. Про це розповів заступник сільського голови громади Олександр Кирилюк. За його словами, сьогодні отримали дві автівки з трьох необхідних. Бюджет ОТГ робилося, купувалося приміщення, робився ремонт, відповідно, все за кошти громади. Тільки от що автомобілі нам дають офіцерам безкоштовно. Підписали меморандум, потім відповідно був конкурс на заняття вакантних посад. Нам по нашій ОТГ положено 3 поліцейських, але конкурс був 12 чоловік. Дві автівки сьогодні отримала й одна з найбільших ОТГ України – Дунаєвецька міська, каже голова громади Веліна Заєць. Додає, згодом мають отримати ще дві. У громаді передбачено 7 посад поліцейських офіцерів. Наразі працюватиме 4 правоохоронці. На їхнє забезпечення з бюджету тергромади взяли 250 тисяч гривень. Ми для них в громадах створили робочі місця, ми забезпечили їх технікою, оргтехнікою і меблями, а вони вже будуть працювати на нашу громаду. Вона є однією з найбільших громад в Україні, вона складається із 51 населеного пункту і в громаді проживає 38 тисяч 600 жителів. Стежитиме за правопорядком у Дунаєвецькій ОТГ Богдан Бойко. Каже, у поліції працює 3 роки. Як поліцейський офіцер громади співпрацюватиме з населенням, з місцевими органами самоврядування, швидке реагування на повідомлення громадян, покращення безпекового порядку, режиму. Хмельниччина стала 5-ю областю, де запрацювали станції поліцейських офіцерів громад, каже заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, середня ціна автівки для поліцейських офіцерів – 450 тисяч гривень. Чоловік додає, машини закупили у Нацполіції, іншим забезпечує громада. Громада виділяє кошти для своєї безпеки, це робоче місце. Деякі громади купляють автотранспорт. Тобто ми даємо машину, ми даємо робоче місце для того, щоб він поліцейський не їздив там, відділок поліції і так далі. Він постійно працював на роботу, приходив до себе в громаду, проживав там і мав автомобіль для того, щоб бути мобільним. Працювати у громадах поліцейські офіцери розпочнуть від сьогодні. Від учора, бо сюжет за вчора. А чим поліцейські офіцери громад будуть відрізнятись від дільничих? Яким запитам громад мають відповідати і як повинні комунікувати? Будемо з'ясовувати нині із заступником начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Вадимом Бирком. Добрий вечір. Добрий вечір. Отож, від учора поліцейські офіцери громади почали працювати, як мінімум кілька годин першого робочого дня вони провели на Майдані, їм вручали автівки. До речі, представник посольства США, він теж був присутній на цих урочистостях, чи не був він здивований тим, що так урочисто вручають автівки, адже це поки що не нагороди, це от ніби засіб для роботи? Ну, така процедура, вона була передбачена в попередніх областях, тому ми притримувалися вже того сценарію. Так як вручалися перші автівки для поліцейських офіцерів громади там, Дніпропетровської області, Черкаської, Харківської. От вручили їм автівки, що далі? З учорашнього дня, як зазначали, вони приступили до виконання своїх посадових обов'язків. Тобто роз'їхалися одразу по громадах? Так, вони роз'їхались по громадах і працюють вже на території громади.
Проект передбачає те, що поліцейський офіцер громади, він в собі буде поєднувати функції декількох працівників. По-перше, це дільничний офіцер поліції, це працівник ювенальної превенції, це дозвільна система і безпека дорожнього руху. Тому він буде працювати в цих чотирьох напрямках. Ну, основна робота – це комунікація з населенням і робота з громадою. Ще повернімось до автівок. Чим вони укомплектовані? Автівки укомплектовані повністю, скажімо, такими засобами, які дозволять поліцейському офіцеру громади виконувати як службові обов'язки, так і допомагати, скажімо, в разі надзвичайних якихось ситуацій, допомагати людям, громаді усувати ці, скажімо, перешкоди. А конкретизуйте, будь ласка, для прикладу, буде в автомобілі буде бензопила, якщо якщо впаде десь дерево на проїжджу частину чи на пішохідну зону, він може це дерево розрізати з допомогою там інших громадян, прибрати його і звільнити, скажімо, проїзд чи прохід для людей. От. Будуть пневмоножниці, щоб можна було перекусити якісь дроти, там, проволоку і тому подібне. Ну, в нього в автомобілі є, так як укомплектований, там, і трос, і провода для того, щоб, можливо, іншому автомобілю там, надати якусь допомогу, завести його, для того, щоб буксирувати, конуси є, є, ну, я ж кажу, повністю укомплектований автомобіль. Сьогодні, я так розумію, вже мали повноцінний робочий день там із ранку до вечора. Можливо, ділилися вже хлопці, ну і дівчина. З чим от в цей день довелося стикнутися? Ні, за сьогоднішній день ми ще аналіз такий в кінці робочого дня не робили, тому що в нас поліцейський офіцер громади працює 24/7, грубо говоря. Тобто ось такого поняття, як день робочий, немає, цілодобово він має. В залежності від потреб громади. Це може бути там і вечірнє відпрацювання, це може бути патрулювання. Це може бути, якщо це в день робота, то він буде займатися протягом робочого дня. Якщо це буде потреба, там, скажімо, є якісь крадіжки, вони можуть і залучити громаду і посидіти десь, спіймати того злодія. Тому і прийдеться і працювати і вночі. Угу. От із того ви вже описали, що він такий багатофункціональний має бути поліцейський офіцер громади, і тим, напевно, він відрізняється від, ну, дільничого, так? А скільки населення припадає на обслуговування одного? Ну, розрахунок здійснюється з кількості 6 тисяч чоловік на одного поліцейського офіцера громади. А раніше на дільничого скільки? На дільничного? Ну, така сама цифра розраховувалась на дільничного. Це було 6 тисяч населення в сільській місцевості і 7 тисяч в містах. Ага, така ж кількість населення, а функції більше впораються, як думаєте? Ну, думаємо, що впораються. Вони ж на даний час вже мобільні, вони забезпечені планшетними пристроями, вони будуть бачити повністю всі події, які відбуваються в них на території. В кожного поліцейського офіцера громади є свій власний службовий автотранспорт. Угу. Тобто він буде бачити, що робиться, бачити? І мобільно. А як вони будуть бачити? Відеокамери теж встановлені по території? Чи яким чином вони будуть бачити на планшетах, що відбувається? Ні, на планшет їм з ситуаційного центру приходить інформація. Тобто громадяни звертаються, що є така проблема в тому чи іншому місці. І оператор повідомлення направляє на планшетний пристрій. Він вже бачить, де що сталося. Якщо і може, да, він в те місце може вже під'їхати і надати допомогу. Тепер давайте так по цифрах ще пройдемося, щоб більше розуміти, от скільки автомобілів сьогодні, вчора отримали і в скільки громад вони роз'їхали. В нас меморандум 15 серпня минулого року, меморандум про співпрацю підписали 35 об'єднаних територіальних громад. Для обслуговування цих 35 громад передбачено 92 працівника таких. Однак перший відбір, як зазначали, конкурс був проведений, ми відібрали, і після проходження там навчань у нас от є 57 поліцейських офіцерів громади, які зараз працюють в громадах. А отримали ми 43 автомобілі, і 14 автомобілів нам мають додати в кінці квітня, в травні місяці. Тобто виходить, що ще, ну, не кожний
Поки що не кожен має працівник автомобіль, але... Дали на, скажімо, там у нас є такі громади, де по 4-5 працівників, їм дали по 3 автомобіля, поки що. Тобто двоє-троє будуть... На одному, так. Але виходить, що якщо не кожен має персональний, то в кожну із цих 35 громад потрапить 30, автомобіль? В нас працівники, поліцейські офіцери громади, ці будуть працювати на даний час в 32 громадах, тому що по 3 громадах в нас не відібрали працівників. Там були вимоги просто до працівників, і в тих чи інших районах просто вони не пройшли конкурс, і 3 громади в нас поки залишаються без поліцейських офіцерів громад. Тому є 32 громади. Ну, в усіх 32 громадах всіх 32 громад, кожна громада отримала свій автомобіль. І ще цікаво, буквально уточню, а які такі вимоги є, які от, ну, не кожен може за цими вимогами пройти? Ну, вимоги ставились, по-перше, це наявність водійського посвідчення і стаж роботи не менше 1,5 роки. То або поліції. Того, або того чогось не вистачало? Чогось не вистачало, і крім того, ще було проведено конкурс, вони здавали тести, вони проходили співбесіду з відповідною комісією, в складі комісії були представники об'єднаних територіальних громад, які відбирали для себе цих поліцейських офіцерів громади. Тому, так, за результатами, скажімо, комплексного вивчення, все, крім цього, там і був і поліграф, дехто і поліграф не пройшов. Тому конкурс був серйозний, ми мали 117 кандидатів, а відібрали 60. Тобто, почти половину. От у грудні, коли відкривалась перша поліцейська станція, ви були у нас в ефірі із заступником начальника управління, так, Валентином Білянським. От відтоді... Ну, минуло, так? Вже минув час. Чи всі поліцейські станції заплановані вже відкриті на сьогодні? Ми відкрили вже 20 поліцейських станцій. Ну, відкрили це так, офіційно просто приїхали, подивилися, зустрілися з громадою, громада представила, що вони зробили, і ми, якби, скажімо, прийняли цю станцію в експлуатацію. Інші станції, вони всі готові, тому що всі громади готувалися до цього. Ну, просто в деяких ще там потрібно щось доробити, можливо, не підключений там інтернет, ще в таких от залишились дрібнички. Ось. І ми плануємо, що буквально 2-3 дня всі станції будуть готові, і ми будемо їх поступово відкривати. Тобто, от якщо сьогодні поліцейські громади поїхав на таку станцію, яка ще не відкрита, то це не означає, що він там не може працювати? Він, так, точно? Вона повністю обладнана, там є меблі, там є комп'ютер, все повністю є. Просто ми її до цього часу ще не відкривали, бо ну, були на якомусь етапі, трошки було щось недороблено. Десь вивіску робили, десь ще доробляли, там, довозили меблі чи докупляли оргтехніку, тому що це облаштуванням робочого місця займалась територіальна громада. Тобто громада була готова вже до того моменту, ми відкривали поліцейську станцію. Ми почули, що в Дунаєвецькій громаді є 7 посад так, для поліцейських офіцерів громади. А є стільки, а 4 вони 4, зараз так, мають. Так? На даний час 4 поліцейських офіцерів громади. Ви теж сказали, що ну, досить багато ще є вакансій. Як маєте їх закривати? В які терміни? 2,5 місяці це планується навчання, і нам обіцяли, що десь з квітня місяця буде донабір наших поліцейських офіцерів громади для тих громад, от, які мають, скажімо, ці передбачені посади, але вони ще вакантні. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Прибуз Каркач. Я сьогодні частково дивився, як вручали хлопцям посвідчення, там документи, що машини хватає досі. У мене питання, бо там щось, я так швидко прослуховував, це муніципальна поліція чи так звана державна? Дякую за запитання. Це Національна поліція України. Тобто він є поліцейським, який працює на державу. Це не місцева поліція.
Але ще давайте уточнимо, що це проєкт, який зараз реалізовується. Буквально двома реченнями ще окреслюють для чоловіка, може ще хто не чув. Так, зазначу, це на даний час поліцейський офіцер громади – це є проєкт, який реалізується, скажімо, з реформуванням національної поліції і реформуванням органів місцевої влади, децентралізації влади. Там, де створені громади, передбачається отака посада, як поліцейського офіцера громади, який буде обслуговувати безпосередньо територію тої чи іншої громади. Ну, і відповідно їх кількість з чисельності населення цієї громади. От, а яким запитам громад мають відповідати поліцейські офіцери громад? І яке значення мають для них комунікаційні навички? Прокоментувала нам телефоном експертка із комунікації Алла Собко. Послухаємо і продовжимо із вами розмову. Запит саме на поліцейського, який буде відповідати за безпеку, до якого можна завжди звернутися, він є на всіх територіях, незалежно громада, місто, село, він завжди є. Будемо сподіватися, що він буде успішний, цей проект, і ці поліцейські, на яких покладається велика надія, офіцери, вони справді зможуть забезпечити безпеку тієї території, на якій будуть працювати. Я вірю, що їх вчили комунікувати з людьми, тому що поліцейські офіцери громади, напевно, найбільше будуть працювати з цієї структури поліції, найбільше будуть працювати саме з людьми, тому що вони будуть працювати безпосередньо на території населеного пункту і, скажімо так, вони будуть та перша ланка, яка буде спілкуватися з жителями громади. Цьому поліцейському офіцеру треба буде правильно донести якусь інформацію різнопланово. Комусь треба буде там на рівні закону щось сказати, комусь просто як перемовник він буде виступати, тобто треба буде якось десь помирити, десь залагодити, десь просто упередити якусь складну ситуацію. Тому комунікативні здібності для них будуть дуже важливі не то, що щодня, а постійно. Це їхня буде одна з основних запорук якісної роботи, я вважаю. Тому що чим краще вони будуть працювати з місцевим населенням, тим простіша і безпечніша в них буде ситуація в громаді. Отож, наскільки навчені поліцейські офіцери громад комунікувати? Цих 2,5 місяці, які вони проходили навчання в місті Львів, навчання проводили інструктора з Департаменту юстиції США, були залучені їх колишні поліцейські, які вони викладали і вчили оці от методи, як комунікувати, як працювати, як налагоджувати контакти між, скажімо, населенням, між громадою, керівництвом громади, як шукати проблемні, скажімо, моменти в громаді і з допомогою різних служб, організацій їх намагатися вирішити для того, щоб покращити безпекове середовище в громаді. Тобто вчили, а чи навчили, ми вже побачимо, так, коли так. Вже повинні працювати. Будемо бачити реальну роботу. От, насправді розуміємо, що від неадекватних людей і вчинків ніхто не захищений, тим паче от офіцери, які будуть працювати в громадах, так навряд чи їх будуть кликати на якісь хороші події, добрі. Чи крім отаких от комунікативних навичок, вони мають ще засоби, якими можуть захистити себе, інших, можливо, прийоми, чи встигли їм навчитися? Під час навчання вони проходили курс, як і службової підготовки, це навчання там прийомом фізичним, тактику вони вчили. Вчили стрільби, в тому числі і в нічний час, тому що таких навчань в нас для простих поліцейських не було. В нас тільки спецпідрозділи навчаються там стріляти в темноті. А в них одним з таких курсів це було якраз було екстремальне водіння. Вони вчилися керувати автівками. А з захисту, ну, в нього так як в поліцейського, це спецзасоби, буде зброя на постійному носінні. Окрім цього, їм будуть видавати помпові рушниці для виконання службових обов'язків. Поліцейський захищений бронежилетом, ну і фізична його підготовка. Ну, єдине, що 2,5 місяці. Ну, буде можливість вдосконалювати те, чому їх навчили?
Так, ми на постійній основі в подальшому будемо проводити з ними навчання, будемо збирати, там, доводити, скажімо, інформацію, зміни в чинному законодавстві. У нас кожних 3 роки працівники поліції проходять підвищення кваліфікації, тому цей процес він постійний. Тобто він не зупиняється. Постійно будуть вдосконалювати свої навички, будуть навчатися. Ми будемо залучати, скажімо, і інструкторів, і вчити їх і тактиці, щоб вони виконували належно свої обов'язки. І от стосовно комунікації тільки навпаки. От коли що раптом трапляється, як жителям громади комунікувати із тим поліцейським? В кожного поліцейського, от вчора була зустріч з представниками Департаменту юстиції США, вони пообіцяли виготовити кожному нашому поліцейському офіцеру громади візитівки для того, щоб він туди записував свій номер телефону і вручав громадянам. В будь-який час доби людина зможе, маючи контактну інформацію, до нього звернутись, зателефонувати. Ну, я думаю, під час зустрічі він сам буде про себе розповідати, буде давати контактні дані, люди будуть знати, що він є, він живе і працює на їх території проживання. Тобто людина на особистий номер телефону має телефонувати, чи на 102 також може? Також можна і на 102. На 102 інформація буде приходити йому на планшетний пристрій. А якщо буде телефонувати на особистий телефон, то буде безпосередньо спілкуватися вже з поліцейським. Хмельниччина є пілотною, так, в реалізації ще такого проєкту «Інститут соціальних перемовників». Так? Так. Стосовно цього, от як вони працюють, чи будуть вони співпрацювати? Так, будуть співпрацювати. В нас соціальні перемовники досить активно працюють, надають допомогу на даний час працівникам поліції. Під час різних конфліктних ситуацій вони є представниками громад, вони знають, чим живе громада, і людьми сприймається зовсім по-іншому, коли, скажімо, їм щось каже працівник поліції, а коли їм те ж саме каже, але вже, скажімо, їх же сусід. І ще уточню, чи всі поліцейські офіцери громад будуть жити безпосередньо у цих громадах, як планувалося? Так, ми передбачаємо, ну, більшість в нас і проживає на території громад. Скажу для прикладу по Староушицькій громаді. Поліцейський офіцер громади, він сам з міста Кам'янця-Подільського, і громада пообіцяла, що вона йому виділяє службове житло для того, щоб він проживав в Старій Ушиці. А от до першого свого робочого дня чи мали можливість познайомитись із громадами, в яких будуть працювати офіцери? Так, був час, вони їздили, зустрічались з громадою ще до цього, тому що з Дніпропетровської області, зі стажування, вони в нас приїхали 6 березня. І з 6 березня от до 12 вони працювали вже на території громади. Вони знайомились, вони вивчали територію, мешканців, ну, вже працювали от. Практично 10 днів вже на громаді. Знайомились, так? У більшості своїй поліцейські офіцери громад – це ті люди, які були дільничими і от перекваліфіковуються, можливо, так? Чи це абсолютно нові люди? Ні, більшість нас дійсно – це працівники, дільничні офіцери поліції подали. Це, якщо не помиляюсь, 44 дільничних в нас з цих 57 чоловік, 44 дільничних. Інші – це працівники патрульної поліції, це слідчі, це працівники ювенальної превенції, карного розшуку. Хто виявив бажання приймати участь в проєкті. А ті дільничі, то це люди якраз і з тих дільниць, на яких зараз будуть, так, працювати? Ну, так. І раніше на тих вони працювали. Ну, вони йшли в проект, вони знають вже свою територію, в них була вже налагоджена комунікація, там, скажімо, з громадою, і деякі громади самі їх просили, щоб вони йшли працювати саме на цій громаді.
А от поліцейський офіцер громади, от така от назва. Навряд чи, мені здається, в селі будуть отак і називати от того поліцейського. Вже трошки працювали, ви кажете, вони в громадах ще перед там першим офіційним робочим днем. Ще не придумали в громадах от скорочену назву, доброзичливу для цих поліцейських? Не було ще, поки не давали нам інформацію, як скорочено їх називають. А скажіть, чи є уже підстави от вважати, що точно цей проект буде успішним? Ми надіємося, що він так вже успішний. Є робочі місця, скажімо, для поліцейського. Він буде знаходитись постійно в громаді, люди до нього зможуть звертатися. Виділений службовий автотранспорт, він буде мобільним, він в будь-який час зможе під'їхати і надати допомогу. Тому ми рахуємо, якщо раніше цього поліцейського треба було чекати там по 1,5-2 години, поки він добереться з районного центру за скільки там 50 чи 70 кілометрів в те дальнє село, то зараз він буде просто там знаходитись постійно. А, до речі, відводиться якийсь час максимальний, за який має дістатися пункту призначення того, що десь? На даний час в нас на виклики реагують групи реагування патрульної поліції. Тому є наказом визначений час, і в містах він окремо є для міст і окремо є для сіл. Я вам дякую за роз'яснення, дякую, що завітали. Ми говорили сьогодні про поліцейських офіцерів громади, які у ці дні тільки починають працювати на території нашої області. До речі, вона п'ята в Україні, яка реалізовує цей проєкт. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати радіоверсію. Гарного вечора. Нехай щастить.